Доброї години, це погода на 9 каналі, і я, Яна Кондратєва, хочу поділитись із вами прогнозами синоптиків на передостанній день тижня. 30 грудня у Дніпрі передбачається похмурим, хоча і без опадів. Лише надвечір очікується прояснення. Температура за вікном стала 2 із мінусом, під час світанкової пори впаде до 4 морозу. Атмосферний тиск буде трохи вищим за норму, а північно-східний вітер набуде 10 метрів на секунду. А чудово себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Всюди по Дніпропетровщині атмосферний тиск зависокий, а в Марганці та Нікополі ще й найсильніший по області. Він прийде з північно-східного напрямку і становитиме у своїх поривах 13 метрів на секунду. Однак повітря у цих містах найбільш тепле – від 1 морозу вночі до 0 градусів у день. Жовті води, на відміну від Кривого Рогу, прокинуться під легким снігопадом. Температури західних регіонів однакові – 2-1 нижче нуля. А вітер оженеться до 12 одиниць швидкості. У Кам'янському та Новомосковську також передбачається ранковий сніг. Вітер тут і у Павлограді не більше 7 метрів на секунду. Стовпчики термометрів уночі покажуть 1 градус морозу, в день понизиться до 3-4 із мінусом. Загалом по всіх регіонах похолодає на кілька градусів. На останній день року значних опадів синоптики вже не прогнозують, однак сльот за вікном також не буде. Це вся інформація на сьогодні. Завтра чекайте більш детальний прогноз на святкові вихідні. Побачимось на 9-му.